Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні 14 травня. Ідуть важкі бої на Бахмуті. Наші хлопці там вмиваються своєю кров'ю і чужою кров'ю. Що робиться в тилу, Сикиряни, Чернівецька область? А тут вирубується ліс. По звірячому. Турецька долина, місто Сикиряни. Я відзнімую третє відео. Натрапив на велику вирубку. Хтось каже, чому я не на Бахмуті? Тому що я в Турецькій долині в неділю, коли всі відпочивають, а я відзнімую ліс, який вирубують нещадно. Нещадно. І мене не хвилює, є дозволи, немає дозволи. Узнаємо, куди він возиться. Щодо дозволів на ліс, чіпів, я вам покажу, чіпи є чи немає. І нагадаю, що по Конституції всі надра, ліси, озера належать кому? Українському народу. А що з лісами робиться? Давайте подивимося. Бахмут, лісовий Бахмут під Сокирянами. І ходити тут, повірте, одному, як я завжди ходжу по лісам біля кордону контрабандистських, браконьєрських, не дуже безпечно, з голими руками. І зброя у мене тільки що. Ось ця паличка. Поїхали. Дивимося вирубки. Подивіться. Пустеля, все вирубується. Оце все вирубується, подивіться. Ми йдемо і показуємо свіжі вирубки Турецької долини. Я вже не кажу, чіпи є, нема. Ніяких чіпів, як ми бачимо, нема на деревині. Деревина не чіпована. Подивіться, які дерева вирубуються. Подивіться, які колоди вже готові до погрузки. Подивіться. І вогнища палять. У лісі палять вогнища, дивіться. Пожежно-небезпечний період, свіжі вогнища. Подивіться на це все. Турецька долина, ліси Сокирянщини винищуються. Просто винищуються. Фізично винищуються. Подивіться, яка деревина. Яке деревце, а? Подивіться, ось це вся деревина вирубана. Лісовий Бахмут біля міста Сокирян. Контрабандистсько-браконьєрська турецька долина, де немає закону взагалі. Подивіться. І знову сліди від свіжих вогнищ. Люди, які рубають ліс, тут же і палять. Подивіться. Те, що люди беруть дрова і вивозять, ці ж самі лісоруби, начебто, чи браконьєри, рубають дрова. Не знаю, кому рубають, тут же рубають їх на пеньочки. І вивозять що? Правильно, сокиряни продають. От вони печуть картопельку. Їдять печену картоплю, це показує, що вони що? Палять ліси в Турецькій долині, браконьєри шрубають ліси. І п'ють, яке пивко? Чернігівське по 90 гривень. Бачите, браконьєри п'ють чернігівське по 90 гривень. Непогано живуть. Ось порубки. Подивіться. Далі. Подивіться, яке деревце. Знову свіже вогнище. Палять і не бояться Бога навіть. Подивіться, що тут творять, а? Яка деревина? Йо-моє!
Ми йдемо по одну сторону. Подивіться, які дерева. Які красуні довжелезні. Йо-ма-йо. Які красуні рубаються. Які красиві дерева. Красуні, як я кажу. Красуни рубаються. Подивіться, а? Подивіться, які красуни рубаються. Подивіться. Що слово таке, подивіться. Тут кричати, плакати хочеться. Бачите? Вирубується турецька долина в цей час, коли хлопці лють кров наші на Бахмуті Сокирянській. А хтось заробляє грубі гроші. Рубають на пеньочки, везуть сокиряни, продають за налічман. Знову свіжі вогнища палять. Подивіться на порубку. Подивіться, що страшна картина. Тепер подивіться на це дерево. Все вирубано, пустеля, просто. Просто пустеля і все. Як бачите, скрізь, де я знімаю, ні одного чіпика немає. Немає чіпик, деревина не чіпована. Подивіться, які дерева, а? Які пеньочки. Дивіться, які чистенькі, гарні, не гнилі деревця. Ні одного чіпика немає. Ні одного чіпика немає. Страшна пустеля. Оце все, бачите, оця вся пустота. Це одна велика вирубка. Як кажуть, москалі сплошна. Перша вирубка свіженька. Йдемо далі, будемо відзнімати все, що вирубується в Турецькій долині. Звірячі винищення, звірячий заробіток. Заробіток на крові наших хлопців-сокирян, які зараз на Бахмуті. Подивитесь, хлопці, не на Бахмуті. Я теж воюю. Вибачте, що я не там. Старий. Але тут, в тилу, повоюю з усіма гадами. Працюємо далі. Ігор Швець.